Пластуни Яворівської станиці зайнялись відновленням пам'ятників на могилах воїнів ОУН-УПА. Праве крило вони вже закінчили. Вже довший час вони цим займаються. Акуратно, гарно, все зроблено. Так, а тут на цьому крилі ще йдуть роботи. Так, зараз попросимо Ірину Станицьку, Станично-Яворівської станиці Пластуну, розказати, як йдуть роботи. Так, Ірина, пару слів для нас. Пару слів, як йдуть роботи, почали, ну якби, ідея була пластова, щоб відновити ті могили ще весною, перед карантином, але карантин ніс свої корективи, ми приступили до тої роботи влітку. Трошки зразу пластуни працювали, поки були літні канікули. Зараз їх тяжко витягнути, бо дуже завантажені навчанням. Тому нам прийшли на допомогу Галина Безручак, пані Галина, і ще така Олеся Данилейко з нами приходить, завжди нам допомагає. І ми вже одну могилу зробили, як ви бачили. Завершуємо другу, вже майже на завершенні. Ну і ще три зуб нас чекає. Але думаю, що справимося, все зробимо. Добре. Яворівський пластик завжди на висоті, на голові свої стадичної, все дуже класно організовано. Добре. Молодці. Скоп. Скоп.